Людмила Остаповна Леніченко. Кого ви сьогодні? Зустрічаю свого сина Леніченка Сергія. Він, у... він служив в Маріуполі, а це його жінка. А як це його звуть? Діти. Рай. Привіт. Ти татка чекаєш? Так. Да. Давно його не було? Так. Да. Скільки ти вже так? Місяця три, мабуть. Більше двох місяців. Да. Більше двох місяців? Да, да. Він приїжджав додому, був ранений, в нього була контузія, він лежав у воєнному госпіталі в Одесі. То з ногою він лежав, а то контузія в нього була от, в марті місяці. І тепер він приїжджає на дві неділі в відпуск. Но додому не хоче, хоче нас захищати і продовжувати буде службу далі. Так. Він говорить, якщо не йому, то хто? Хто-то должен. Як ви до цього ставитеся? Як вам сказати? І гордість за те, що муж такий, як би не трус. А з іншої сторони, хочеться, щоб був вдома, тому що двоє діток, як би... Я хочу, щоб папа був вдома. Я хочу, щоб папа був вдома, бо мені... Бо мама не розрішає її мучати. Ну, глупость. Не говори, глупость. А папу я мучаю. Я його буду... Дуже любиш папу. Да, я його шкрябати вдома буду. Саш, ну не говори. Я це люблю. А як вас звуть? Вітя. Ви батько? Я батько, так. Ви пишаєтесь сином? Да, горжусь я сином. З хорошого Господа сином. Вітя, не плачь. Все буде добре. Він повертається здоровий. Все буде добре. А ті хлопці, я сам бивший воєнний, я за нього горжусь. А тебе як звуть, зайчик? Його звати Владик. Владик. Йому вчора 6 годиків сповнилось. Ми папу ждемо, ждали на день рождения, а не вийшло. Владику, то тобі сьогодні подарунок буде. Татко приїде, так? Так, ми спеціально теж приїхали. Папу їти, папу, щоб папа його поздравив, перший травм. Здравствуйте, товарищи! Бажаю здоров'я та спорту! Вітаю вас з успішним виконанням бойового завдання та повернення на рідну землю в місто Одеса! Ура! Ура! Ура!